надається в першу чергу інформаційна допомога, роз'яснювальна. Знаходяться наші пункти, які надають допомогу в частині оформлення статусу внутрішньо переміщеної особи, якщо є таке бажання. І, звичайно, надається допомога і консультація відносно того, якщо людина вирішила залишитися тимчасово в місті Одесі, де можна залишитися, де можна знайти собі прихисток. Хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас в нашій базі майже 1400 вільних місць. Ми пропонуємо ці місця. Це і місця в хостелах, які розташовані на території міста Одеси. Це наші соціальні заклади. Це пункти тимчасового компактного проживання, які створені нашими благодійними організаціями. Якщо людина не бажає зупинятися, а їде до своїх родичів, знайомих, то це, звичайно, її право, отримує кошти, які сьогодні видаються на рівні нашого міністерства реінтеграції і нашими міжнародними партнерами. Ми дуже вдячні нашим благодійникам, нашим громадським організаціям, наші волонтери, які, як і завжди, поряд з нами, і керівництво Одеської залізниці за те, що також організовує такі місця для нашої локації.